Закрили засідання 18-ї сесії і відкрили перше пленарне 19-ї. Але на початку роботи міські депутати заслухали колишніх працівників СМНВО. Головна причина протестів – борги по зарплаті, а вимоги – негайні виплати і санкції на керівника підприємства. Минулого разу Олександр Миколайович вніс протокольне доручення щодо присутності на цій сесії директора заводу Лук'янівка ВМ звітувати про виплату нам заборгованості. Але подивіться, хто з'явився. Ніхто. Вимагаємо, згідно з чинним законодавством, позбавити Лук'янівка ВМ всіх звань. Заборгованість із заробітної плати АТ Сумське НВО станом на 1.02.2022 року склала 219 мільйонів 595 тисяч гривень, що складає 89,9% від загальної суми заборгованості по місту Суми. Плануємо на наступному тижні відповідні дії згідно нашого вже з вами плану роботи. Ну так будемо працювати далі. От тільки треба, якщо як там гора не йде к Магомеду, да, тоді Магомед піде до гори. З критичною транспортною проблемою на сесії жителі вулиці Добровільної, які потерпають від недостатньої кількості транспорту. 64А, ви нам пообіцяли, що він на постійній основі повернутий і буде комунальний. П'ятитисячний мікрорайон обслужує 3 автобуси. Зараз. Маршрут 64А виставлений на конкурс і мешканцям це не подобається. Але це обов'язкова процедура, без цього ми не можемо. Ви по 64-му автобусу. Я все зараз з'ясував, на конкурс автобус йде. Заявник КП, учасник, питань немає. Єдине, що результат почуєте після проведення конкурсу. Всі маршрути у нас надаються на конкурсних засадах, тільки можемо без конкурсу на 2 місяці все. Тому на 5 років учасник наше КП. Депутатських запитів на сесії 34, тож обранці голосують за їх підтримання і подальший розгляд єдиним пакетом. За усним запитом на сесії надали слово жителям будинку 32/1 по вулиці Супруна, де в січні 2019 року у ліфті трагічно загинуло немовля. Розгляд справи досі не завершений, а підйомник заборонений до використання, що створює великі незручності для ОСББ. Я прошу вас дуже посприяти зняттю заборони і виділені коштів для експертизи цього ліфта. А далі мешканці вже згуртовані, вони самі будуть рішати, якщо потрібен якийсь ремонт, будуть звертатися до депутатів. І прошу вас запустити, бо мешканці на 9-й поверх, 3-й рік з колясками, з маленькими дітьми ходять пішки. За рішення прийнято. Жителі села Рибці, у свою чергу, потребують території для сінокосів та випасання худоби, а відтак і дозволу ради на зміну цільового призначення земельних ділянок. Депутати підтримують. Наступні 205 питань порядку денного розподілили і проголосували 12 пакетами. Одне з терміново підготовлених рішень – про безпеку в місті та додаткові кошти з міського бюджету на потреби територіальної оборони. Виконком 1 258 750. Перше, на заходи запобігання та ліквідації надзвичайних ситуацій та наслідків стихійного лиха 408 750 гривень. На поповнення місцевого матеріального резерву, придбання паливомастильних матеріалів 360 750 гривень. І та на 10 портативних радіостанцій 45 000 гривень. 20. Пропозиція. Я вже рішення підготувала і воно було розміщено на сайті. Пропозиція. Це додаткова пропозиція. Я вам тільки хочу сказати, ви можете тільки щось додати сюди. Вилучити нічого не дам. Сразу говорю. Тому що машини будуть не заправлені, техніка, я не можу зараз все просто казати, куди потрібна зараз техніка і що вона повинна робити, і який матеріальний резерв треба для неї надати зараз. І рації для чого потрібні, я думаю, зрозуміло, і біноклі для чого потрібні, я думаю, всі повинні зрозуміти. Депутати беруть 5-хвилинну перерву і підтримують. В порядок денний внесли рішення про затвердження міської комплексної програми охорони здоров'я на 2022-2024 роки та внесли до неї кошти на придбання рацій для машин швидкої допомоги. Секретар міської ради озвучує звернення до президента України і голови Верховної Ради про невідкладне ухвалення у другому читанні закону України про економічний паспорт українця. В залі підтримки це звернення не знайшло, як і решта подібних звернень до центральних органів влади. І навіть суто господарське питання, що потребує відповідного рішення Кабінету міністрів України, не пройшло.
щодо оптимізації процесу переобладнання пасажирського транспорту на інший вид палива. Це питання стосується всіх транспортних засобів, які перевозять пасажирів. Проблема в чому? Вони всі працюють на газі метані. Для того, щоб перевезти, а так як ви знаєте, що ціна на нього дуже зросла, і для того, щоб перевезти його на пропан і тим самим зменшити навантаження, потрібно заплатити тільки на оформлення документації більше 20 тисяч гривень. Дискусія виникла і під час обговорення проєкту рішення про органи самоорганізації населення. Думка, що документ має явний юридичний конфлікт із чинним законом, тому потребує доопрацювання. Проєкт не відклали, але й не ухвалили. Натомість обранці підтримали звільнення кінотеатру «Дружба» від орендної плати за будівлю та користування комунальним майном. Проголосували й за те, аби до 1 вересня завершити приєднання 5-ї міської лікарні до КНП «Сумська міська лікарня Святого Пантелеймона». І з другої спроби проголосували за надбавки сумському міському голові на оздоровлення. Тетяна Полозова, Андрій Чешенко, АТВ.